троянди Віктора Масюка відомі всій Україні. Вони квітнуть від Бучі до Закарпаття. І в рідному місті невтомний покровчанин продовжує працювати, давати роботу людям, створювати красу. І тут розумієш, що все, що буде, бо щирість в роботі і є саме життя, правильне, сильне, з думкою про інших. На Донбасі живуть люди, які люблять трудитися, створювати щось, творити, добувати уголь, создавать какие-то услуги, предприятия, там, производство. Эти люди привыкли трудиться. Зараз сезон окулірування троянд. Це коли на молоду шипшину прищеплюють трояндову бруньку. Кущ перезимує і навесні стане королевою квітів. Ми почали цю окулірівку з рози Глорія Деї. Це роза міра. Которая в прошлом году была такая акция. Мы отправили по всей Украине около 20 тысяч саженцев роз, как гуманитарная помощь, как именно благотворительность. Троянду миру прищеплюють жінки, що більше за інших чекають закінчення війни. Там нічого нету, все розбили. Спасибо Васильевичу, дають нам роботу. Валентина, 38 років, пропрацювала в розпліднику, відомому всій Україні. А зараз його немає, як і її житла. І ніхто не знає, чи зможе вона колись повернутися в Бахмут. В Покровську ж допоможе з'явитися величезній кількості троянд миру. Тяжело, ну потім красиво. Валентина працює в в'язаних капцях, а її напарниця теж бахмучанка, бо Соніш. І каже, що українська донецька земля сили їй надає. Якщо б не чувствувалось, в обуви б ходили. Троянди, створені руками бахмутських жінок, роз'їдуться по всій країні. І буде покруська квітка радувати людей своєю складною красою. Я от попробував, я влюбився в ці рози, що ми створюємо таку красоту. Красоту здесь, красоту по всей Украине. Едешь по городу и смотришь на этом участке, а о, это наши саженцы, это наши, а это не наши. Ну, это же как почерк, как уже понимаешь, отличаешь их. Невтомний Віктор Масюк все пробував і все вміє. Ми з ним стрижемо туї, в нього виходить, в мене не дуже. Він каже, що все потрібно робити з душею. В мене вона є, але досвіду бракує. Единственный нюанс в чем? Стричь нужно в прохладную погоду, чтобы ранки, вот эти вот, которые мы застрём, чтобы они не инфицировались, они так не пересыхали. А потім Віктор Масюк показав, як стригти ялевець, щоб виходила художня краса, і розповів, що зараз потрібно садити яблуні, щось, які до перші і витримують літні дощі і спеку. Похизувався гарним врожаєм персиків, який має, попри мононуклеоз, і поділився секретом, як запобігти втрати наступного врожаю. Большое количество этого грибка сейчас осталось с весны, поэтому необходимо их обработать в зиму железным купоросом, бордоской жидкостью, там можно побрызгать еще и другими препаратами, чтобы в зиму они ушли уже более-менее здоровые. У пана Віктора є ціла алія катальп. Здається, він виростив все, що можна було, і зробив це справою свого життя. Надає роботу і дарує красу навколо пересічним українцям.